Завдяки посиленому складу Провенор Форте оздоровлює простату. І саме тому нормалізує сечовипускання і підсилює лібідо та потенцію. Провенор Форте. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають. Президент Володимир Зеленський із дводенним візитом нині в Ісландії. Тут починається четвертий саміт Україна-Північна Європа. Заплановано і низку двосторонніх переговорів українського президента із прем'єрами Ісландії, Данії, Норвегії, Фінляндії та Швеції. Перед початком саміту всі учасники зустрілися із журналістами. Про ключові заяви, які вже пролунали на полях, розпитаємо нашу спеціальну кореспондентку Наталію Луценко. Вона зараз з нами на прямому зв'язку із Рейк'явіка. Наталю, вітаю. Отже, що тобі вдалося почути? Краєм ока бачив, що ти особисто ставила запитання і ісландському прем'єрові, і українському президентові. Власне, що говорили, про що найголовніші тези цієї прес-конференції? Добрий вечір тобі, Слава. Ну що ж, дійсно, я зараз в Рейк'явіку, і тут дводенний візит українського президента. Сьогодні він зустрівся з представниками, прем'єр-міністрами і Швеції, і Ісландії, і Норвегії, і Данії. І, звісно, вони говорили насамперед про підтримку України. Вони обговорили підтримку України перед зимою, обговорили українське виробництво зброї та далекобійні засоби, підготовку до зими, морську безпеку, загальну оборонну підтримку. Український президент зазначив, країни Північної Європи – наші принципові рішучі союзники. А ось цей майданчик, заради якого приїхав Україна, Північна Європа – один з найефективніших наших багатосторонніх форматів. Президент України нагадує нашим партнерам, що попри все, членство України в НАТО – це найперший гарант нашої повноцінної стійкості. І наші іноземні друзі повністю нас у цьому підтримують. В Україні довго розповідали, що ми маємо такі самі права, як і всі інші демократичні нації в Європі. Та наскільки це відповідає дійсності, от у чому питання. І ми не говоримо про членство у НАТО для України просто зараз, під час війни. Ми говоримо лише про запрошення приєднатися до НАТО, політичне рішення, яке забезпечить геополітичну чіткість для України та усієї Європи. І, звичайно, зміцнить нас. Україна заслуговує на чесну відповідь, і я прошу вас про підтримку. Учасники саміту кажуть, що будуть підтримувати Україну в боротьбі з російським агресором. Визнали, світ має об'єднатися, а Європа має більше допомагати українцям. Вже найближчим часом вони оголосять про нові пакети допомоги. Прошу послухати. Підтримка України є на сьогодні найбільш важливим варіантом інвестицій в безпеку. Ми у Фінляндії маємо історію боротьби за незалежність. Ми підтримуємо формулу миру. Мир має писатися вашими словами. Ми будемо допомагати вам, щоб ви досягли цієї мети. Маємо бачити реальність. Я не думаю, що Росія могла почати повномасштабну війну і вести її без допомоги Китаю. Обговорюючи ситуацію сьогодні, ми маємо визнати, що безпекова ситуація змінилася. Майбутнє Європи залежить від результату війни. Чи будемо ми готові захищати європейців? Тож нині маємо підтримувати Україну. Ну і доповнюючи ці коментарі наших партнерів, можу сказати, що уряди цих держав зараз будуть збільшувати допомогу Україні на десятки мільйонів доларів перед зимовим періодом. Ну і повертаючись, Слав, до твого запитання, про що ж запитувала нашого українського президента і прем'єра Ісландії. Прем'єр Ісландії запевнена, що його країна буде постійно підтримувати нашу державу у довгостроковій перспективі, особливо зараз взимку. Ну і президента Зеленського запитала про північно-європейську ініціативу, яка від України йде, проєкт «Північна бригада». В межах цієї ініціативи кожна країна Північної Європи має змогу підготувати і озброїти українські батальйони. Вже пообіцяли це зробити Сполучені Штати, це робить Франція, це робить Німеччина. Ну і, власне, Україна закликає це робити і наших партнерів з Північної Європи. І ось український президент практично пояснює, як же це має працювати. Що таке підготувати бригаду? Тренувати, екіпірувати. Часом буває потрібна амуніція. Буває, що бригада у нас на території, але надходить нова зброя чи авто, які ніколи не використовували. Ви не можете підготувати бійців теоретично. Їх треба відправляти на підготовку. Є відповідні рішення Сполучених Штатів, не буду говорити скільки. Франція одну бригаду підготує. Німеччина планує підтримати програму. І, звісно, працюємо із країнами Північної Європи.
Ну, але одразу скажу, що відповіді від країн Північної Європи поки що немає. Чи будуть вони задіяні в цьому процесі? Ну, а ми продовжуємо стежити за самітом Україна-Північна Європа. Завтра буде новий день із деталями про зустрічі. А українського президента буде дуже багато двосторонніх зустрічей і зустріч з президентом Ісландії про деталі цих зустрічей. Ми повернемося до вас уже в середу зранку.